Школярка носить пікселі, шеврони 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Подарували військовий однострій, про який мріяла донька загиблого воїна Волинської бригади Олександра Васильєва Іринка, побратими її тата. За словами мами дівчинки, вперше одягнувши військовий однострій, Іринка плакала. А тепер охоче йшла би в формі і в школу, і в інших своїх майже дорослих справах. Нагадаємо, батько Іринки Васильєвої загинув в березні минулого року. З того часу дівчинка відчула, що тепер її обов'язок – захищати країну замість тата. Робить це вона за допомогою волонтерства. Виготовляє та продає декоративні віночки. Школярка придбала для захисників 4 автомобілі, декілька планшетів для керування зброєю, 2 тепловізори, Starlink та бензопили. За таку відданість батьківщині у серпні 22-го року президент України і першою леді нагородили 7-річну доньку героя відзнакою за героїзм у російсько-українській війні.